Народився в селі Михайлівка Машівського району. Проживаю зараз у Полтаві. Одружений, маю дружину і двох доньку і сина. Це головне, що розказує Сергій Пономаренко. Але це тут, у мирній Полтаві. А цілий рік він жив іншим і вів фото та відео щоденник. Бо тільки так можна розповісти правду. На присутності росіян там. У нас таких Уралів в природі немає. На цьому відео, наприклад, просто робили світлину для себе. Відео називається «Нас обстрілюють». А в результаті потрапили під обстріл. Осколок. На 45 днів на навчанні, а потім у 16-й батальйон тероборони. Але довго у ньому чоловік не витримав. Зі мною служив такий прапорщик Володя Терещенко. І він каже: Іване, що тут сидіти, школу тут охороняти, давай будемо возити, нормальну роботу робити. Місцеві військові боялись туди їздити. Після кількох вилазок на фронт Сергія відправляють навчатись на наводчика на Яворівський полігон. Саме там боєць зрозумів, що в Україні є армія. Обучалися ті снайпера, і коригувальники, розвідка, і територія там, звісно, велика. Ну, ухоже, ну, це перше місце за всю історію, де я не був. Ром казарми розвалені, то тут все збереглося. Навчання називає формальним. За 2 тижні не навчишся воювати по-новому. Це розуміють усі. Єдина надія на фронті – розраховувати на патріотизм. Пономаренко сам проїжджає усім фронтом і перевозить боєприпаси в усі сектори АТО. Це те, що я возив. 152-й калібр, снаряди і заряди. Це нас якось затягнуло. Бачить хлопці там з ними. Їли з одній миски, і днем, і ночі переходилось там і ночувати, і, я ж кажу, і під машиною, і в кабіні, і в соняшниках. Після звільнення Слов'янська бійці встановили вказівник, щоб показати – Україна єдина. У Ніколаєва появився екскурсант Шевченківський, Стрий. То від, ну, який батальйон, який заїжджає сюди і прибивав. Не було доски, я відбив і дописав «Кременчук, Полтава». Бійцю війна запам'яталась поганим забезпеченням, але він досі не розуміє, чому влада не прийняла рішення йти до кінця і звільняти територію від сепаратистів. Стоїть їхня салушка, стріляє між жилим домом, а ми бачимо, а відповідь нельзя, тому що жилий дом. А ось так прибічники ЛНР руйнували мости, хоча говорили, що захищали Донбас. Сергій ледь зміг провести боєприпаси. От останні 4 місяці вже ми не возили, а знаходились тут під щастям. Строїли бліндажі, укріплення, мости. Виїжджали на червоня, ночі реагували, якісь там вистріли. Навіть після оголошення перемир'я потрібно було тримати оборону. Зустріти Безкуль новий 2015 рік встигли, а на старий Новий рік довелось святковий стіл згорнути. 14 січня, щось так він заповнився, коли казали, що якесь перемир'я там, ну, накривали нас, звісно, крепко. Єдине, у чому Сергій не сумнівається, це у братерстві на фронті. Війна на Сході – це війна героїв. Толя Чех такий зі мною служив, такий от, взагалі, теж патріот. Ну, я і команді комбату казав, що це мені краще бо таких 10 чехів, мені не треба 40 чоловік. Але друзів на фронті не тільки знаходили, а й втрачали. На цій світлині другий знизу зліва – побратим Сергій Артем. Він перевозив вантаж і заночував у машині, яку наступного дня повністю зруйнували вороги. Сергій вірить, що патріотів не менше. Він би сам знову пішов на фронт, якби вдома не чекала сім'я. Працюють наші.